На адмінмежі з окупованим Кримом виступила група «Бумбокс». Концерт стане частиною фільму спільного з білоруським вільним театром. Для кого виступали артисти і чи були кримчани на концерті, розповість Руслан Халапов. Слухай, я не люблю ні гасла, ні крику. І коли не в свої справи сусіди пхнуть жирну пику, це все постане, ти знати повинна, коліна. Я на коліна. Це адмінкордон з окупованим Кримом. На контрольно-пропускному пункті Каланчак виступає гурт «Бумбокс». Ідея зіграти для жителів півострова виникла раптово. На організацію пішло всього 10 днів. Андрій сказав, а от як ідея зіграти концерт для Криму? Ми говоримо, ми в Крим не всі не можемо поїхати. Сказав, ні, для Криму, для землі. Шановні наші співвітчизники, які знаходяться зараз під окупантом, це концерт для вас. Сцена спрямована в бік анексованого Криму. Годинний виступ проходив під гаслами «Фрі Краймія» та «Фрі Сенцов». Андрій Хливнюк каже, цей концерт – не насильницька акція. Це протест з вимогою звільнити українських політв'язнів. Більш ніж 70 людей зараз перебувають в тюрмах Російської Федерації. І що ми вважаємо їх політичними бранцями, заручниками Кремля. І ми вимагаємо їх звільнити. Соліст гурту веде переписку з Олегом Сенцовим. Для нього та інших політв'язнів виконали пісню наодинці. Один із них Олег Сенцов, український кінорежисер з Криму. 25% політичних бранців, етнічні татари. Ми ніколи не забудемо про це. І не покинемо. На концерт приїхали не тільки жителі Херсонської області, а й кримчани. Ви так от у прапорі? Ні, так не можна. Ні. У прапорі не можна. Ми його ховали і будемо ховати назад. А звідки ви приїхали, якщо не секрет? Алупка. Україна в моєму серці. Хочу кайфануть. У нас приїжджають які зірки в Сімферополь. Поють під фонограму, знаєте? Нічого такого прям нового нет. А здесь вот хочется кайфануть. Концерт «Бумбокс» на Каланчаку спільно з білоруським вільним театром стане частиною драматичного фільму «Return Ticket» – «Зворотний квіток». Стрічка буде присвячена анексії Криму. Руслан Халапов, Оксана Хлебус, новини UA Крим.